На проспекті Дмитра Яворницького – пожежа. Таке повідомлення надійшло співробітникам служби порятунку о 4:41 ранку. Туди негайно направили чергові відділення Державного пожежно-рятувального загону Головного управління ДСНС. По прибуттю рятувальники з'ясували – пожежа виникла у житловій квартирі на 5-му поверсі 6-поверхового житлового будинку. Надзвичайникам вдалося локалізувати вогонь тільки через годину. О 6:08 пожежу повністю ліквідували, залучили 9 рятувальників та 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Проте під час гасіння рятувальники виявили тіло чоловіка без ознак життя. Згодом з'ясували, загиблий чоловік 1928 року народження. Складність гасіння пожежі заключалась у сильному задимленні, яке пішло по верхнім поверхам, та видимість була практично нульовою.